Вітаю вас, друзі, у себе на каналі. В попередньому відео я розповідав, що мені не все зрозуміло із температурою на моєму Ryzen 5600. І сьогодні я детально розповім вам, що саме маю на увазі. Давайте ще раз нагадаю, чим саме в мене охолоджується процесор. Це кулер Ardwolf Performa 9X, і ця система охолодження у мене також стояла і на FX 8300. Отже, а тепер в чому суть? У стрес-тесті AIDA 64 для процесора, як бачимо, після декількох хвилин температура доходить до 70 градусів і далі не піднімається. В принципі, на перший погляд ніби все норм, температури в межах норми. Але пробуємо на дотик теплотрубки кулера. При такій температурі на процесорі вони повинні бути досить гарячі, проте у мене вони просто ледь теплі. Температура на дотик не більше 45 градусів. Пробую знизу, максимально близько до проца. І те саме, трубки просто теплі. Я думаю, так не повинно бути, тому що на FX вони були гарячі, а на ньому температура була максимум 65 градусів, тобто навіть менше, ніж на Ryzen. Та й повітря, яке видувалося вентилятором, також було доволі нагріте, а зараз воно ледь тепле. Я не розумію, чому так. Кулер у мене встановлений правильно, режим до проца максимальний, це я точно знаю, бо всі болти затягнув добротно, так як і це було на FX. Єдине у мене пояснення це те, що сама теплорозподільна кришка процесора нерівна, і підошва кулера просто не лягає на неї повністю, або щось із датчиком температури на процесорі. Або AMD навмисне показує завищені температури на датчиках. І, до речі, про таку проблему я чув, але це ніби було лише на 8-ядерних Ryzen'ах. Тому я би хотів попросити, хто з вас є власником Ryzen, особливо R5 1600, гляньте, які у вас температури на датчиках, а які реально на кулері. Звісно, добре, щоб там були теплові трубки. Напишіть про це в коментах, я буду дуже вдячний. Поки я не буду знімати свій проц, щоб перевірити, чи рівна у нього кришка, почитаю якісь ваші коментарі, а далі буде видно. І на цьому поки у мене все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!